Вибори позаду, попереду здорожчання. Ціна на газ для населення в листопаді зросте більш як на третину. Тариф складатиме 6 гривень 33 копійки за метр кубічний із ПДВ. Про це повідомляє «Нафтогаз Україна». Представники компанії кажуть, такі зміни обумовлені сезонним фактором та збільшенням оптової ціни на блакитне паливо. Проте реальне ціноутворення в Україні, на думку економістів, процес більш комплексний. За продажем газу стоять вже не тільки держава. Стоять конкретні особи, які отримують надприбутки від продажу цього продукту. Тут треба досить добре знатися на формулі, з якої складається ціна на газ. Ми ж не можемо побачити. Я думаю, що це конфіденційна інформація. Та що робити простому населенню, яке не розбирається у складній схемі ціноутворення? Точка зору політологів – незнання економічних нюансів серед більшості українців на руку ініціаторам здорожчання. Як правило, ті, хто перебуває при владі, кабінет міністрів, керівництво Нафтогазу України, ну це основні бенефіціари підвищення цін. Оскільки збільшується потроху мінімальна заробітна плата, в вересні вона збільшилась до 5 тисяч, потім 1 січня до 6 і ще там за кілька місяців до 6,5 тисяч гривень, то ринок на це реагує. Реакція ринку прогнозована. За підвищенням мінімалки слідує підвищення ціни на газ. Далі в українських реаліях завжди дорожчують харчові продукти. Таким чином влада намагатиметься закрити дірки у бюджеті. Якщо зростають тарифи на газ, то це призводить до зменшення знов-таки купівельної спроможності населення, тому що населення намагається в першу чергу сплачувати комунальні ж платежі, так? Потім вже решту витрачати на придбання необхідних продуктів харчування, за необхідності одягу, взуття тощо. Я думаю, що буде негативно впливати інфляційні процеси, знов-таки, на рівень життя. Криворіжці не здивовані. Чогось подібного якраз і чекали після місцевих виборів. Мали олігархи, мають прибутка. Нічого, а чого? Сплачувати, тому що це безразлично. Треба ж відбити бабки, які потратили на вибори. Це так нечесно. До виборів не піднімали, як вибори пройшли, на піднімати. Да? Це, звісно, для нас, пенсіонерів, це дуже накладно. Пенсіонеру тяжело прожити і так в наших умовах. А якщо за комунальні все время дорожати, то менше залишається на пропитання, на лікарства. Звісно, реакція тільки отрицательна. Як ви думаєте, буде далі ціни рости? Думаю, так. Да. Тому я відключилась від газової служби і не хочу з нею не мати ніяких контактів. Не варто забувати і про неприємний бонус. Віднедавна платити доводиться не тільки за газ, а й за його доставку. Що ж до інфляції, експерти прогнозують, вона прискориться в 4 рази – до 2% щомісяця. На жаль, нас очікує погіршення соціально-економічної ситуації і при тому загострення політичної боротьби. Можливо, ми йдемо вже зараз до дострокових парламентських виборів. У «Нафтогазі» попередили, найближчі місяці тенденція до зростання ціни збережеться, а на субсидії надії мало. Якщо ми бачимо попередні тексти державного бюджету, то там досить чітко написано, що на субсидії буде виділено на 3 мільярди гривень менше, і це чистих цифр. Якщо взяти показник інфляції, то, звичайно, ще менше буде виділено грошей, і набагато менше сімей зможуть отримати ці субсидії. Антон Глущенко, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Цей день.